Самогубство чи нещасний випадок у Луцьку з 6-го поверху випав чоловік від отриманих травм. Він помер на місці. Загиблий проходив службу у командуванні «Захід» повітряних сил Збройних сил України, працював водієм. Колеги загиблого кажуть, причин, аби покінчити життя самогубством, у нього не було. Сусіди ж про загиблого майже нічого не знають. Адже будинок новий і більшість придбали квартири нещодавно. За цим фактом поліція порушила кримінальне провадження за статтею 115 з приміткою «Нещасний випадок».